Сьогодні у програмі «Факт». Як проходить реконструкція вулиці Боднарука? В новий навчальний рік в оновлену школу, що змінилося в ЗНЗ номер 5. Проти кого виступає об'єднання добровольців? Міжнародний день без поліетилену. Чи готові чернігівці відмовитися від пакетиків? Реконструкція вулиці Любомира Боднарука, що з'єднує 5 кутів з Київською, триває. Працівники ШБУ-14 зняли верхній шар старого покриття і незабаром укладатимуть нове разом з геотекстильною сіткою. Їздити вулицею можна і зараз, але найголовніше – після ремонту вона стане двосторонньою, а її ширина становитиме від 7 до 9 метрів. Ця вулиця була з одностороннім рушенням. Сьогодні можна буде їхати з Київської, побачити на 5 угли, і з 5 угли побачити на Київської, і можна поїхати прямо, ну, і проспект Міра, і на проспект Побєди. От це от основне назначення. Всього дорожники відновлюють більше 700 метрів покриття і 1,5 кілометра бордюрів. Загальний бюджет проєкту – близько 20 мільйонів гривень. За словами директора ШБУ-14, оновлена вулиця витримуватиме і проїзд вантажних автомобілів, і погодні негаразди. Прочна буде красива, нормальна вулиця європейського рівня. Тротуари з двох сторон, уложені фігурними елементами мощення, да, освещення, розмітка, знаки, все-все-все. До речі, під час реконструкції стався форс-мажор. Знадобилося прокласти саме на цій ділянці каналізаційну трубу. Це спричинило затримку, але Олександр Харчук впевнений, що всі роботи будуть завершені вже цього місяця. Потім настане черга ще одного амбітного проєкту – реконструкції вулиці Ремісничої. У новому навчальному році Чернігівська школа номер 5 зустріне учнів яскравими стінами, новими вікнами і теплими класами. Але спершу якість реноваційних та ремонтних робіт вирішив перевірити міський голова Владислав Атрошенко. 12 з лишнім, чи майже 13 мільйонів вкладено грошей. Зроблено основні там напрямки роботи. Подивіться крильце, це треба їм позайматися. Надо. Подивіться, отут, що то за технічне там приміщення, плюс там труби, там це все зашито. Їдальня і актовий зал там. Далі. Не вистачило по 2 квадрати, то підрядник. Димоходи, їх треба якось осучаснити, там, скажімо, все те, що воно буде портити загальний вигляд, і ну, треба б цим позайматися. За 20 гривень би купив би фарби коричневої відповідної якості, ти зробив би коричневий фон, такий, як оця криша. Або обшив би профнастілом, там подивився, якщо є можливість акуратно, значить, зашити профнастілом і не такий вигляд. Звісно, прийміть рішення самостійно, це буде стоїти вам 2 копійки. До ремонту взимку у класах було так холодно, що діти сиділи за партами у верхньому одязі. Та вже цієї зими температура у школі була 24 градуси. За останні 2-3 роки великі, дуже великі зміни. З 91-го року, я от як директором школи працюю, не отримувала школа жодної копійки. Тільки за останні 2 роки, по-перше, нема батьківських поборів. Це на себе взяла вся міська рада. Це ж теж бюджет. По-друге, ми бачимо, який зараз клас. Які туалети, це все теж бюджет. Раніше взагалі, зараз можна працювати і хочеться працювати, тому що є хороша підтримка і опора. Хай щось не так у нас, але процес пішов. І хоча це слава надусь, там мало, але для мене це дуже багато, як для директора. Тому що я вам кажу, з 91-го року жодної парти, жодного стільця, жодної доски, жодної банки фарби нічого не отримував. Завдяки реновації в опалювальний сезон вдається зекономити до 30% електроенергії. Але на цьому у міській раді не зупинилися. Міська рада виділила кошти на модернізацію індивідуального теплового пункту для того, щоб стабілізувати температуру і, можливо, в подальшому контролювати, неможливо, так вони будуть контролювати певний режим температурний зі зменшенням споживання теплоносіїв. Проєкт вдалося реалізувати завдяки співпраці з компанією «Невко», яка виділила 8 мільйонів гривень кредитних коштів, 4 мільйони – гроші з міської казни. Це гривневий кредит під 3% річних. Тобто ми готові такі кошти, аби нам тільки давали їх, ми гривню готові залучати під 3%, скільки дадуть, називається. Тому це «Невко» і умови «Невко», вони є найкращими для України, коли дається гривня під європейський відсоток.
Масштабних реконструкцій тут не було за більш ніж півстоліття існування п'ятої школи. Тепер частково замінили туалети, утеплили дах та відремонтували майстерню, обладнали кімнату для релаксації учнів, закупили парти, як того вимагає нова українська школа. Але проблемних питань ще багато. Наприклад, заміна чавунних батарей, освітлення, ремонт підлоги, капітальний ремонт спортивної зали. Дерев'яна підлога, подивіться. Усе наші реалії, те, що ми сьогодні, подивіться свої фарби, скільки тут слоїв цих вже, 35 цих слоїв. Моя мрія – це зробити зразкову сучасну школу хоча б одну, хай це буде 11-та школа, там, як варіант. От. І далі за цим зразком іти вже, щоб все з оздобленням кабінетів, з сучасними всіма засобами навчання, мається на увазі технічна сторона питання, там, включаючи і, звісно, термомодернізацію, включаючи зовнішній вигляд. На жаль, фізично настільки мало коштів, і щороку постійно потрібно вирішити проблему забезпечення певної категорії пільговий проїзд, певна категорія харчування дітей, певна категорія інсулін, хоч трошки там на стенти серцево-судинні захворювання там, так далі. Оце все розкладеш, те, що необхідно, потрошку сюди, і без цього нікуди. Решта те, що лишається, вам не вистачає на системне вирішення питань. Окрім того, треба готувати школи до нового навчального року, фарбувати стіни, облаштовувати комп'ютерні класи, оздоблювати кабінети. Всього у місті 96 закладів освіти. Пріоритет надається тим, в яких найбільше учнів чи дошкільнят. Але жоден заклад не залишиться поза увагою, запевняє очільник міста. Скільки можна вже? У нас 327 туалетів. Я відремонтував за свою каденцію. Ми відремонтували там 115 туалетів. Ну, треба їх доробити. Не кажучи за як, у нас підрядників тих немає, який той нещасний туалет може зробити. Вартість туалета от 200 тисяч. 200 тисяч плюс, там, в залежності від там, ситуації, школи, кількості учнів. От і все. Крім того, що ну, подивишся на цих будівельників іноді, ну, чесно кажучи, де воно навчалося, що воно, як воно прийшло до цієї професії, я дивуюсь, просто ну, не знаю. Навіть якщо запланувати відремонтувати усі 200 вбиралень за один рік, забракне робочих рук, говорить Владислава Трошенко. Наприкінці червня тільки виходимо перші там переможці тендерів і так далі, заходять на об'єкти. Лишається 2 місяці. 2 місяці – це, дай Боже, встигнуть один туалет одній бригаді. 2 бригади на один туалет не поставиш, правильно? От і все. Реально можна зробити, реально. Те, що той ресурс людський, який я сьогодні ну, маю в руках, на кого я можу розраховувати, це 20 туалетів приділ на період липень-серпень. Втім, у мерії сподіваються, що вкладені зусилля та гроші для поліпшення умов школярів сприятимуть зменшенню відтоку молоді за кордон. За одну ніч рекламні борди з Валерієм Кулічем невідомі розмалювали червоною фарбою. 7 щитів і 1 сітілайт, які розміщені від Красного мосту до вулиці Рокосовського, 1 травня та Білова, зіпсували вандали. У зв'язку з цим представники кандидата у народні депутати України звернулися до правоохоронців. Написали заяву до поліції, щоб розслідували дану ситуацію і по можливості знайти цих осіб, які вчинили це правопорушення. Наразі поліція проводить необхідні слідчі дії. Дані факти зареєстровані. На даний час проводиться перевірка та встановлюються особи, які причетні до вчинення даного правопорушення або вчинили його безпосередньо. Політичні експерти кажуть, цей випадок – яскравий приклад чорного піару. Ми бачимо, що по 205 округу це знову була застосована чорна технологія. Відповідно, один з базових гравців, Куліч, як тільки розпочав кампанію, він, звичайно, зіштовхнувся з тим, що обливають і борди, і, в принципі, матеріали чорнушні вийшли на цього кандидата. В принципі, нічого нового в цьому нема, але насправді можемо констатувати, що його опоненти відповідно використовують чорний піар, таким чином грають нечесно. За словами представників кандидата, зіпсовані борди будуть замінені. В
Ліквідація наслідків буревії, що прокотився Чернігівщиною в ніч на 2 липня, триває. Станом на ранок 3 липня з неструмлених населених пунктів у області залишилось 96. Аби повернути світло жителям області, працюють усі аварійно-ремонтні бригади Чернігівобленерго із залученням спецтехніки. Роботи триватимуть до повного відновлення енергопостачання, повідомляє прес-служба акціонерного товариства «Чернігівобленерго». Аби привернути увагу до проблеми надмірного використання одноразових поліетиленових виробів, що забруднюють навколишнє середовище, та сформувати нову екологічну поведінку, 3 липня у всьому світі відзначають День без поліетилену. Все частіше можна побачити людей, які мандрують по місту з екологічними торбинками. Ми запитали чернігівців, чи можуть вони відмовитися від дрібних, але шкідливих зручностей назавжди. Майже всі опитані готові забути про поліетилен і навіть висловлюють свої пропозиції, як це зробити. Я готова відмовитися, звичайно, тому що я хочу, щоб наше навколишнє середовище було просто супер і всі люди були здоровими. А якщо чисте навколишнє середовище, значить і здорові люди. В принципі, рішення цього питання є. Є можливість перейти на екологічні бумажні пакети, наприклад, да, як було раніше в моєму дитинстві. Старінки торбочки, так? Так, але просто, що наскільки це поліетилен, наверное, просто это дешевле, чем бумага, поэтому и с этим, скорее всего, это связано, что полиэтиленом больше пользуются, чем бумажными, ну, как бы, пакетами. Ну, просто не покупать их и все. Я в Европе был, у них там продаются бумажные пакеты, 10 центов. Он крепкий такой, а эти пакеты, да, они засорят природу сильно. Я считаю, что это все-таки возможно, да, может сразу немножко будет сложновато, потому что привыкли висеть пакетик, дернул и пошел, да, то есть, но как-то жили раньше без этого, и была эта возможность, да, и почему нет сейчас? Просто надо принять это все и понять, зачем. Большая часть мусора – это полиэтилен, 150 лет он разлагается, и разлагается ли он вообще. Вот. А как это все-таки экономически решить? Все-таки в первую очередь, потому что разговоры – это разговоры. Наше мнение – это да, а с удовольствием на такие экологически чистые моменты надо бы переходить. Багато хто проти тих пакетиків, ну, полі проти тих пляшок, стаканчиків от одноразових всяких. Ну, справа в тому, що дійсно, можливо, якось треба, щоб більш, ну, до відома людей піднімати. Я думаю, люди б не відмовились би, разом би подолали б цю проблему. Закликаю всіх, щоб люди відмовились від поліетилену, тому що він дуже шкідливий, він забруднює наше навколишнє середовище. Останнім часом у поліетиленових пакетів з'явилася сучасна альтернатива. Ті, хто має екологічні торбинки, дуже задоволені. Кажуть, це зручно, гарно і модно. Всеукраїнське об'єднання добровольців оприлюднило список із 6 кандидатів, що йдуть на вибори по Чернігівській області. На їх думку, вони не заслуговують посади, на які вони претендують. Наша мета – дійсно взяти відповідальність. Закликаємо всіх небайдужих людей, ті, хто приймали участь на Майдані, ті, хто відстоювали і відстоюють зараз наші кордони, волонтерів, об'єднатись і зробити наступні кроки. Не допустити до влади тих, хто наживався, хто грабував і далі намагається грабувати людей. Вадим Йовенко повідомив, що Всеукраїнське об'єднання добровольців зробить усе, аби ці кандидати не перемогли на виборах. У третю річницю загибелі бою на Донбасі всесвітньо відомого тенора, соліста Паризької національної опери, добровольця Василя Сліпака, відбувся третій відкритий міжнародний музичний марафон «V-Live. Тиха музика для роздумів». З 29 червня по 2 липня у містах України, Франції та США концертами вшанували пам'ять співака-воїна. До марафону уперше приєднався Чернігівський камерний хор імені Бортнянського. Колектив філармонійного центру виявив свою громадянську позицію створенням кліпу. Оригінальний переклад «Арії Альміри» з опери Генделя «Рінальдо» українською мовою здійснила артистка хору Василіса Забуранна. Музична редакція належить керівнику хору Івану Богданову. На органі твір зіграла Марина Найдьон. Сольну партію виконала Єлизавета Лудінова.
Ісландський національний парк Ватна-Якутль сподівається увійти у список світової спадщини. Він охоплює 14% території усієї країни, а ландшафт вулканічного парку постійно змінюється. Детальніше у нашій рубриці «Міжнародні новини». Лід, вода і вогонь. Національний парк Ватна-Йокутль – утілення всіх трьох символів, які передають кольори ісландського прапора. Тут розташований найбільший льодовик Європи, активні вулкани, величезне лавове поле, льодовикові озера і печери, а ще безліч водоспадів. Ісландія надіється, що природний заповідник додадуть до списку світової спадщини. Зазвичай статусу об'єкта ЮНЕСКО домагаються, щоб зберегти первинний вигляд. Але з парком Ватна-Йокутль усе інакше. Тутешній ландшафт постійно змінюється. Наприклад, ми бачимо, як на новому лавовому полі з'являються рослини, рухається земля і ріки міняють річища. Парк простягається на 12 тисяч квадратних кілометрів. Об'їхати його можна лише за кілька днів. Рослинності тут досить мало, але тваринний світ різноманітний. Щоб потрапити до списку світової спадщини, об'єкт повинен мати унікальну і універсальну цінність. Це означає, що він мусить бути дуже особливим, щоб у світі не було іншого місця, яке могло б зрівнятися з ним із погляду природних чи культурних особливостей. До першої висадки людини на місяць сюди приїжджали астронавти НАСА, щоб вивчити місцевий ландшафт. Вважалося, що це допоможе їм краще зрозуміти, що являє собою поверхня супутника Землі. Унікально те, що тут співіснує геологічний розлом із гарячою магмою, яка виходить із центру Землі на поверхню і створює велику зону вулканізму і найбільший льодовик Європи. Це гігантська територія, вона різноманітна, динамічна і, можна сказати, грізна. Комітет світової спадщини ЮНЕСКО розгляне 36 заявок на зустрічі в Азербайджані, яка триватиме до 10 липня. Реконструкція вулиці Любомира Боднарука, що з'єднує 5 кутів з Київською, триває. Працівники ШПУ-14 зняли верхній шар старого покриття і незабаром укладатимуть нове разом з геотекстильною сіткою. Ця вулиця була з одностороннім рухом. Сьогодні можна буде їхати з Київської, попасти на п'яті угли, і з п'яті угли попасти на Київської, і можна поїхати прямо, вже на проспект Міра, і на проспект Побєди. Ось це основне назначення. У новому навчальному році Чернігівська школа номер 5 зустріне учнів яскравими стінами, новими вікнами і теплими класами. Усе завдяки термомодернізації, яка тривала цілий рік. Це гривневий кредит під 3% річних. Тобто ми готові такі кошти, аби нам тільки давали їх. Ми гривню готові залучати під 3%. Умови НЕФКО, вони є найкращими для України. Коли дається гривня під європейський відсоток. За одну ніч рекламні борди із Валерієм Кулічем невідомі розмалювали червоною фарбою. Правоохоронці проводять необхідні слідчі дії. Дані факти зареєстровані. На даний час проводиться перевірка та встановлюються особи, які причетні до вчинення даного правопорушення або вчинили його безпосередньо. 3 липня у всьому світі відзначають День без поліетилену. Хоча в Україні одноразові пакетики ще не заборонені, чимало чернігівців уже готові відмовитися від них за наявності альтернативи. Я готова відмовитися, звичайно, тому що я хочу, щоб наше навколишнє середовище було просто супер і всі люди були здоровими. А якщо чисте навколишнє середовище, значить і здорові люди.